Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. Венесуельський хореограф та співак Амадор Лопес наприкінці нульових прославився на всю Україну. Завдяки танцювальному шоу «На 1+1» танцюють для тебе, у якому він був одним із суддів. Відтоді минуло вже понад 10 років, і в житті танцівника змінилося чимало. Він розлучився з дружиною Світланою, а його шоу «Балет Румберос», де вони виступали разом, втратив популярність. Але її не втратив сам Амадор. Зірка, до речі, от-от готується отримати українське громадянство, про що вперше розповідає тільки ЖВЛ. Як 38-річному артисту живеться з мамою? Та чому їм довелося складно пережити карантин? Людина-танець, людина-карнавал, і, як називає сам себе Амадор, справжній латиноамериканський гуцул. Я завжди говорю, будь ласочка, говорити зі мною тільки українською. Що допомогло відомому хореографу пережити пандемію? Мені вилячу, що кушать. Я можу це сказати спокійно, тому що мені не стидно. Чому кожна його поїздка за кордон перетворюється на пекло? Они сразу мне в милицию там содержали и за 5 минут оформили и депортировали со страны. И какую эксклюзивную новиною поделился с нами артист? Я добился. Я добился. Про особисте життя, стосунки з мамою і творчі амбіції. Амадор Лопес тільки у ЖВЛ. Вже понад 20 років цей венесуельський красень підкорює Україну. І нарешті може поділитися з ЖВЛ радісною звісткою. Я добився. Я добився. Я отримав українське громадянство. Да, можете мене поздравити? І ще один українець, такий, настоящий, Лопес свій буде. Тепер в Україні буде така фамілія, знаєш, Лопес. Щоб отримати омріяне посвідчення громадянина, довелося пройти не одне коло бюрократичного пекла і навіть скласти іспит на знання державної мови. Я пройшов екзамен по українському язику, я готувався місяць. Пройшов, не на отлично, понятно, но пройшов. Найбільше зраділа новині мама артиста Марія Родрігес. Кілька років тому Амадор перевіз жінку з бідної Венесуели до Києва, щоб забезпечити їй гідну старість. Вона так радувалась. Я не чекав від неї такого. Все, отлично, тепер цей паспорт можна в унітаз викидувати. Ну, не можна так говорити, я люблю Венесуелу, просто реально дуже складно. Та, як з'ясувалося, відмовитися від старого громадянства не так і просто. За законами України Лопес має зробити це упродовж 2 років, але найближче посольство аж у Москві. І нині через світову пандемію не працює. Я зараз нахожусь в такій варіанті, що я і не венесуелець, і не українець. Тобто, хто я? Непонятно. Найбільше клопотів це завдає під час гастролей за кордоном. Кілька разів артиста навіть депортували з аеропорту. Я не встиг нічого зрозуміти. Вони одразу мене в міліцію там содержали і за 5 минут оформили і депортували з країни. Я живу в Україні, я хочу бути українцем, і у мене немає таких повноважень. Пан президент дивиться на нас, будь ласочка, я хочу бути українцем. Свій шлях на теренах уже такої рідної України Лопес починав з університету фізичного виховання і спорту. І вже під час навчання вирішив підкурювати шоу-бізнес. Ставив танцювальні номери Філіпу Кіркорову, Наталі Могилевській, брата Меладзе. А 2008-го переміг у шоу «Танцюю для тебе» на 1+1. Це був перший телеканал, який пригласив іностранець в телевізійний проєкт. Благодаря 1+1, в принципі, мені узнала вся Україна. Лише танцями амбіції молодого Амадора не обмежилися. У складі гурту «Румберос» хореограф заспівав. Вона така, така-така, бум-бум, така-така. Хіти гурту лунали мало не з кожного вікна, а в хлопців не було відбою від концертів та корпоративів. Та весна 2020-го кардинально змінила їхнє життя.
Во время пандемии со мной произошло очень много таких моментов, в которые я впал в депрессию. Я пытался подняться снова, ничего не получалось. У меня были очень большие проблемы экономические, у меня не было что кушать. Я могу это сказать спокойно, потому что мне не стыдно об этом говорить. Найбільше про раптову фінансову кризу Амадор боявся сказати мамі. Не хотів, щоб її нове життя в Україні нагадувало венесуельське безгрошів'я. Я пытался это все это скрывать. Я говорю, мама, все хорошо, мы просто чуть меньше будем там покупать продукты. Да, все нормально. Но спустя месяц я понимал, что у меня ни копейки нет. У меня были проблемы с кредиторами, с банками. Я продал машину, которую я недавно покупал. Я прятался от звонков, которые мне звонили. Зірці довелося пересісти на метро та дякувати друзям за пакунки із супермаркетів. Аби хоч якось зводити кінці з кінцями, Амадор повернувся до викладання. Благодаря танці онлайн я как бы мог там, по крайней мере, купить какие-то продукты. Я не говорю там мясо супердорогое какое-то или там все, именно основные. Там лук, картошка, морковка, вот такой. Під питання пандемія поставила й існування гурту. Поповзли чутки, що їхній тандем з Олегом Серафимом розпався. Я не думав о творчестві. Я думав, як зарабатувати деньги, як вижити. Група Rumberos Yes, вона буде в дальнейшем, но ми зараз хочемо ще проявити себе по отдельності. Були складні моменти, які у мене були свої там мысли, свою точку зрения у него тоже. Так как вы нормально, мы все люди, мы же не можем быть постоянно, типа суси-муси, суси-пуси, все хорошо. Зрозумівши, що концертів майже немає, Амадор вирушив знову підкурювати телебачення. Він подав анкету на кулінарний проект як звичайний учасник, чим неабияк ошелешив продюсерів. Я хочу далі. Хочу далі піти на телевізію не просто як певець, як хореограф, а як Амадор. Як Амадор Лопес, чоловік з народу, українець, який зроблений для народу. Не проти новоспечений українець стати учасником танців з зірками, чи навіть посісти крісло біля Влада Ями та Катерини Кухар. Я имею право сидеть в жюри, не нужно приглашать иностранных каких-то прекрасных танцоров или судей. У нас есть свой, вот я, Амадорчик. Поэтому приглашайте, и мы сделаем этот карнаваль. Не ставить на паузу невгамовний танцівник і співочої кар'єри. Зізнається, на честь отримання громадянства заспіває солов'їною. Я зараз накапливаю матеріал, чесно. Зробити щось нове. Щось, що буде ближче к нашому українському менталітету, во-первых. Но при этом не терять именно карнавальне настроєння. На особистому фронті ділиться артист, усе спокійно. Поки що не планує серйозних стосунків. А от плітки про нетрадиційну орієнтацію коментує неохоче. Боже, мені пофіг, хто ж думає. І я думаю, що повинно бути пофіг вам, дорогі друзі, от з ким ти спиш, з ким ти живеш, там все. Головне, щоб чоловік був щасливий. Я сам прекрасно понимаю, кто я есть, я люблю, я могу ходить туда, куда мне хочется, есть такой клуб, пожалуйста, я буду ходить туда, потому что мне там нравится. Та попри вільне серце, 38-річний артист уже має у своїй оселі дитячу кімнату і понад усе мріє про велику родину. І немає сумнівів, усе задумане Лопесом здійсниться. Мой ребенок будет разговаривать на украинском языке, у него будет фамилия Лопес, и он будет полноценный украинец. Знаете, это будет, как я посадил зерно в Украину.